мене просьба, тут не катайте. Та нема питань. Нема питань, просто ви так принципіально там. І ще раз тебе побачу, і тобі щось буде. Ну що? Ні, ну ви просто не розумієте. Та ні, я розумію, можна по-людськи просто, та і все. Я тут потихонечку з дівчинкою проїхався. Оранжевом їздив, по-людськи балакав, толку не вийшло. Просто можна по-людськи сказати, пожалуйста, там, пойми, там, туди-сюди. Окей, я би сказав спасибо, а то ви мені... Ну це А то ви мені сказали ще раз побачу, і щось тобі будуть неприятності. Зачем таке говорити? Ну, угрожать вот это. Неприятності Ні, на можна дороги вставити. не- Та мені ці неприятності, знаєте, всю жизнь живу. Ні, воно то так, Ну реально. Ну реально, мені це не... коли доходить до тіла, тоді, розумієте, починається, та вибачте, та й ми не хотіли, та й так. Та всяке буває, ну, як би я ж говорю. Домовились, так? Ну, звісно. По вулиці їздить, тут не треба. Контент!